канале марки Марта ТВ. Да? И у нас сегодня будет крутая распаковка. Великое яйце, да? Великий киндер-сюрприз. Дуже цікаво, що там у такому великому яйці заховано? Як ви думаєте, що там? А ну, там нічого не ворушиться. Нічого не чути. А ну, нічого нема? Нічого не чути. Не чути? Марта, нічого не чути, що там в яйці? А ну, послухай. О, там якийсь звук. Ну що? Може це динозаврик? Може динозаврик. Ну що? Треба розпаковувати. Треба розпаковувати, Кіндер. Так, розпаковуємо. Розпаковуємо. Кіндер, розпаковуйся. Ух ти! Кіндер-сюрприз. Помахай. Привіт, Кіндере. Всім пока. Ставте лайки. І підписуйтесь на наш канал. Пока.